ДТП трапилося на цій дорозі. Чорний позашляховик зіштовхнувся з велосипедистом, який переїздив дорогу. На місці зіткнення плями крові, побитий автомобіль і зімнутий велосипед. Керівник поліції області каже, що того дня мав заплановані прийоми громадян в Рожнятівському районі. За кермом був його водій, який намагався уникнути зіткнення. Я був на місці події, був в даному транспортному засобі. Відразу водій, на мою думку, вжив всіх необхідних засобів, аби уникнути того, що сталося. На жаль, цього не вдалося зробити. Людина загинула. Знайомий загиблого каже, того звали Дем'ян. Чоловік показує місце, де було збито велосипедиста. Це узбіччя на протилежному боці від смуги, якою рухався позашляховик. Дві оди, що той голову поломив. Оди, то є пів метра доброго. Отой машину. В автомобілі, запевняє керівник поліції області, був відеореєстратор. Відео з нього передано слідству, однак, стверджує, вони нікого не обганяли, рухалися своєю смугою, а на протилежному боці дороги авто опинилося саме через намагання уникнути наїзду. Рухалися з дотриманням правил дорожнього руху. Ніяких транспортних засобів попутного напрямку ми не обганяли. Був здійснювався об'їзд транспортних засобів, які були припарковані поруч з дорогою. Громадянин рухався на велосипеді, рухався, не вів в руках, він рухався на ньому. Він рухався назустріч нам, після чого різко повернув вправо. Автомобіль опинився на узбіччі дороги в зв'язку з тим, що водій уникав зіткнення з велосипедом. Люди кажуть, водій був нетверезий, бо після зіткнення його обливали водою. П'яний був, під плотом отуй, годину вливав голову водою, аби відійшов від алкоголю. Закрив язиком трубку, та й пучиться гнів. Та як покаже, як трубка закрита, той показує, ладно, трину я. Для уникнення упередження в розслідуванні справу передали до прокуратури. Там, заявляють, водія освідчили на вживання алкоголю. На місці вчинення ДТП було зроблено освідування водія, і алкоголю в його крові не було виявлено. Наразі, за даним фактом, порушено кримінальне провадження, водія відсторонено від виконання службових обов'язків.